Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». Я Федір Бондар. 31 березня в Україні відбувся перший тур президентських виборів. Ну, власне, про те, що це лише перший тур, ми дізналися після того, як голосування завершилося, хоча прогнози здебільшого справдилися. Про те, чи повністю вони справдилися, про те, чого чекати проміжку між першим і другим туром та від другого туру, про те, чого чекати, в принципі, миколаївцям і українцям, говоримо з політтехнологом, координатором програм Комітету виборців України Миколаївської області Олександром Охмановським. Я вас вітаю. Доброго дня. Готові приймати ваші дзвінки. Телефон в студії 76-92-33. Запитання, побажання. У нас залишається трошки менше 26 хвилин, мабуть, що 25. Ну, по-перше, мабуть, найсвіжіша інформація, наскільки можна найсвіжіша, на 19.00. Це інформація з сайту ЦВК. Як бачите, оброблено трошки більше 91% протоколів. Це електронні протоколи, тобто поки що ми говоримо лише про попередні дані. Остаточні можна буде оголошувати лише тоді, коли оброблять протоколи з так званими мокрими печатками, тобто оригінали документів з кожної дільниці. Станом на 19.00 оброблено 91,06 електронних протоколів. Загалом по Україні за Володимира Зеленського 30,25% виборців проголосували за чинного президента Петра Порошенка, 15,97%. В Миколаївській області за Зеленського 40,66%. За Порошенка 9,66. Власне, Порошенко перемагає поки що, за попередніми даними, в двох областях Галичини, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській області на першому місці поки що Юлія Тимошенко. В двох східних областях Донецькій і Луганській перемагає Бойко. І врешті Володимир Зеленський. Наскільки ці дані були передбачені? Если мы говорим про то, как прогнозировались разными штабами разных кандидатов, то, конечно, эти данные многих не удовлетворят, потому что многие рассчитывали на победу, либо на хотя бы более высокое место. Если говорить с точки зрения экспертного сообщества, аналитиков, в принципе, тройку лидеров называли однозначно. Это Зеленский, Тимошенко, Порошенко, Тимошенко. И как бы никто не предполагал хоть каких-либо сюрпризов, что какая-то фамилия может попасть в первую тройку лидеров. Вопрос был о том, что кто займет, в принципе, второе место. Первое, естественно, прогнозировал Зеленскому. Вопрос был во втором месте. И я лично прогнозировал выход Порошенко, как выходят и многие другие эксперты. Кое-кто говорил о том, что есть шанс выйти у Тимошенко. Но, в принципе, какого-то чуда, либо какого-то несподіванок, да, не произошло. Угу. Тобто передбачено. Якщо говоримо про Миколаївщину трошки докладніше, можемо також проілюструвати. Наші колеги зробили інфографіку невеличку. Ситуація по Миколаївській області, Зеленського. Ну, це станом, мушу уточнити, станом на 17.00. Пізнішу інформацію ще не встигли обробити. Отже, станом на 17.00 сьогодні результати обробки 77,5% електронних протоколів. За Зеленського 40,44%, ну, трошки менше, ніж потім вже в оприлюднених даних. 16,55% за Бойка, Тимошенко 9,71%, Порошенко 9,49%, Ляшко 6,56%, Вілкул 5,5%. В принципі, тут навіть трійка інша, так? І тим не менш, наскільки можна вважати сподіваними або несподіваними результати саме по Миколаївщині? В принципі, достатньо прогнозовано. Миколаїв, наприклад, по Тимошенко, в Миколаївській області Тимошенко брала 9-13%, це нормальний результат. То, що... У 10-му році? Вообще, в принципе, если мы говорим об исследованиях, которые проводятся, то есть постоянного ядерного электората, то есть на выборы может быть выше, но ядерный электорат, у нее порядка 9% в городе, порядка 13%. Это исследование перед этими выборами, чи зробили? Вообще, в целом, вот мы проводили целую серию исследований, у нее из года в год достаточно стабильный электорат. Если говорить, например, про электорат там, про синий, так называемый, да, Януковича, то там ядерный электорат, то есть фанатики, там порядка 24% мир в городе, да, Николаеве было, и мы увидим, что в принципе Бойко, Вилкул,
в принципе, собрали... 22% на данный момент. Ядерный электорат собрали, да. То есть они просто между собой его разделили. А вот как раз Зеленский интересен тем, что он собрал фактически весь протестный электорат, тот, который раньше на самом деле голосовал во многом за партию регионов, я думаю, процентов 20. То есть, если мы помним, партия регионов собирает, да, в том же Николаеве 40-50% всегда. Вот часть из них, не ядерного электората, она ушла против действующего президента, перешла к Зеленскому, поэтому Зеленский представляет собой его вот электорат, это голоса, да, этих людей, аудитория, которая дала за него голос, абсолютный такой винегрет, по моему мнению, из абсолютно разных идеологий, абсолютно диаметрально противоположных, то есть начинает ура-патриотов и ультрапатриотов и заканчивая, да, так называемые ватными движениями, то есть пророссийскими. Чи можна вважати, що саме Зеленський згуртував і, скажімо, змусив прийти на вибори багатьох молодих, хто раніше не ходив або не визначався? Ніяких даних о том, що произошло какое-то серйозне змінення в аудиторії, в портреті, так називаємо, да, избирателя. Никаких данных об этом нету, потому что, в принципе, Украина получила явку даже немного меньше, чем обычно получала на прежних президентских выборах. Это порядка 63,5%. То есть, если бы... Явка – это окремое питание, потому что там были и скачки продолжения. Да, но тем не менее, если бы мы увидели бы какое-то резкое увеличение активности молодежи, то, наверное, мы увидели бы какое-то резкое увеличение, наверное, и явки. В 91-м мы получили там порядка больше 80% явки за счет как раз, да, грандиозного движения на референдуме за независимость и то, что это было актуально. То есть я не вижу здесь, чтобы молодежь как-то особо пошла, то есть чтобы вот какой-то был прорыв. Протягом дня дуже цікава була картина, протягом дня голосування, коли східні, південні області явка на 15-ту годину була набагато вища, ніж в західних і північно-західних областях. Тут окремо стоїть Закарпатська область, там взагалі до 50% не дотягнули, 49% із копійками. Але під вечір підтягнулися і галичани, і південний захід. Оці незрозумілі, в принципі, хвилі протягом дня, коли на 15.00 на Миколаївщині проголосувало 45,8, якщо не помиляюсь, десятих відсотка більше, ніж в середньому по Україні на той момент, на 15-ту годину. Чим це може бути викликано? Не могу, а потім лише 15% додалося до вечора. Есть всегда классических три горба, так называемых, в явке утром, днем и вечером. Из года в год он наблюдается, может смещаться немножко по времени, но в принципе они есть. Поэтому последний горб это как раз там с 18.00 до 20.00. И это дает достаточно значительный прирост избирателей и, соответственно, рост в явке. Для того, чтобы там как-то оценивать Закарпатье и Западную Украину, наверное, надо все-таки быть экспертом оттуда. Возможно, там из-за кордона возвращаются люди, которые работают в нем. С нашей точки зрения, чему можливі такі? Не могу сказать, не хотелось бы обманывать. Розумію. Поговоримо про порушення, можливої фальсифікації. А спочатку запропоную відеосюжет наших колег зі служби новин. Вікторія Чернявська, Вікторія Андрушків та Юлія Кускова спостерігали за тим, як на окружній виборчій комісії люди намагаються і все ще намагаються здати документи з дільничних комісій. І, так, на різних вони були в дільничних комісіях в межах Миколаєва. Подивимось і прокоментуємо, будь ласка. У приміщенні виборчої комісії 129-го округу, що розташований в адміністрації центрального району, черга. Тут Людмила Юнашлі близько 11 годин чекає, аби здати бюлетені. У черзі її дільниця 99-та. Ми з півторого стоїмо тут. Ми з половини другої стоїмо тут для того, аби здати бюлетені, списки. Приміщення знаходиться в антисанітарних умовах. Пил, бруд, стільців немає, крісел немає, столів немає. Буфет, який тут знаходиться, в антисанітарних умовах. Булочки відкриті, тістечка, все, що там лежить, все відкрито. Що ще сказати? Це президентські вибори на вищому рівні.
Бюлетені члени дільничних комісій привезли в мішках. На них вони сидять та намагаються поспати в очікуванні своєї черги. Стільців на всіх не вистачає. В іншому приміщенні перевіряють документацію та наявність протоколів і бюлетенів. Затримку член окружної виборчої комісії Катерина Поспілова пояснює технічними труднощами. Зі свого боку ми зробили все можливе для прискорення цього процесу, але в нас виникають великі проблеми із інформаційно-аналітичною системою вибори, яка обробляє протоколи в режимі реального часу через захищену мережу спецзв'язку. У нас виникли проблеми у зв'язку з тим, що ЦВК передало менше бюлетнів, ніж виборців на дільниці. У зв'язку з цим виникають проблеми при обробці в інформаційно-аналітичній системі. Друга проблема – це те, що підсумки голосування здавалися працівниками або членами ДВК з невеликою похибкою. Вони могли сказати, що проголосувало 500, а на момент закінчення в них було 497. Це теж викликає проблеми, затримки, і з кожною комісією ми розбираємося окремо, які помилки виявила система, яким чином їх усунути. У виборчій комісії 129-го територіального округу, що в адміністрації Заводського району, теж черги. Кожну дільницю представляє по 3 людини у супроводі поліцейських. Записали списку записались. Живий список, но... Записались у список записались. Живий список, ну, трошки живий. Дуже довго приймають. Час. 3 години ночі вже. 12 годин ми сидимо. Можна було б, звісно, більше уваги приділяти людям, тому що у нас комп'ютер зависає там десь довго. За словами члена окружної виборчої комісії Павла Шведова, приймати людей почали швидше. Комісія працює відлагоджено зараз. Це йде добре, пішло. Було вночі, було тяжко. А зараз у нас швидко просувається справа. Кількість виборців бюлетенів, що не підлягають на врахуванню, нуль. Кількість виборців, які взяли участь у голосуванні на виборчій дільниці, 53. Кількість виборців бюлетенів, визнаних недійсними, нуль. У приміщенні адміністрації Інгульського району, де знаходиться окружна виборча комісія номер 128, черги були також. Станом на 16:00 прийняли 85 комісій. Залишилося ще 4, говорить голова окружної виборчої комісії номер 128 Дмитро Жовнерик. В актовому залі поряд з вами, там, ну, наскільки це можливо і комфортно в адміністративному приміщенні, ми створили якісь зручності, домовилися за те, що там... ПТУ будуть продавати випічку для того, щоб люди могли змогу щось придбати собі, поїсти і так далі. Кава, автомати. В прямому ефірі «Тема дня». Олександре, це не сенсація, не новина. Тобто ми практично на кожних виборах спостерігали і черги, і затримки, і з прийняттям документів. Це просто якась недосконалість системи, механізму? Ну, на самом деле, это действительно сложно, то есть невозможно принять там 100, больше, там, больше 100 комиссий одновременно. Есть процедура законодательства в законе, которая четко регламентирует, как принимается протокол, что должно быть, что это произносится в голос, каждый результат и так далее. То есть даже если все идеально, процесс принятия протоколов от каждой дельничной выборчей комиссии занимает, ну, не может занимать меньше определенного количества времени, просто физически. И мы должны понимать, что либо же мы направляем усилия на честность, прозрачность выборов, на гарантию того, что вот данные будут качественно приняты, либо же мы пытаемся как-то ускорить за счет того, что снизим безопасность. Ну, например, там все приходят комиссии, сбрасывают в одну кучу и идут спать. Да? А дальше что с ними происходит, неизвестно. То есть именно из-за того, что пытается законодатель обезопасить выборы максимально и максимально сделать процедуру принятия открытой, прозрачной и легкой для фиксации всех присутствующих, в том числе наблюдателей, журналистов,
Именно поэтому она занимает достаточно много времени. Плюс, естественно, что проблемы, связанные с низкой достаточно квалификацией, что не новость, снова-таки, членов дневничных выборщих комиссий, ошибками и так далее, это все создает задержки. Комиссии отправляются там на условно там, да, на уточненный протокол создания и так далее, иногда на пересчет голосов, и все это задержки. Поэтому мы не можем сильно ускорить процесс принятия, и действительно мы видим каждые выборы очень. Якось черговість встановити нереально, тому що невідомо, коли кожна з дільничних комісій зможе ввести. Ми же не можемо, все-таки невозможно оставить протоколи, да, там несколько членов комиссии, которые от разных кандидатов, то есть они контролируют друг друга, чтобы кто-то, да, не замутил, как говорят, с этими протоколами. Мы не можем отменить охрану полицейским этих мешков, потому что воровство есть даже при охране полицейским. Бывают случаи в Украине, были случаи в Украине, когда воровали мешки с бюллетенями и протоколами. То есть именно вот желание максимально обезопасить, вот уже защитить выбор, и обусловлено это достаточно сложная процедура. Снова-таки, единственный способ ускорить ее, это очень сильно повысить качество компетенции членов дневничных выборщих комиссий и окружных выборщих комиссий. И это позволит, например, принимать протоколы без ошибок, быстро и без проблем. То есть это несколько ускорит, но это все равно будут очереди. И единственное, что мы можем больше тратить денег на выборы, и там предусмотреть, например, спальные места для членов комиссии, я не знаю, как-то организовать более комфортно процес ожидания. Ви нагадуєте про те, що це робиться для безпеки і захисту вибору, результатів вибору. А коли йдеться про можливості для фальсифікації, на майданчику, де представники різних партій, різних кандидатів в даному разі, спостерігачі, буває і преса, це складно зробити. А коли бюлетені починають свою подорож від ДВК в ОВК, поки вони, можливо, по кілька днів знаходяться в ОВК, чи дійсно вони захищені належним чином? Одна із методів фальсифікації, достатньо стара, по дорозі і в ОВК. По дорозі, да, по дорозі із дільничної виборчої комісії в окружну виборчу комісію, тому що іменно там можна змінити банальним образом протоколи і привести несколько, да, там, більше, з низько більшими цифрами. І в результаті ані екзит-пол, ані електронні, вони не матимуть ваги, тому що будуть, да, нові із мокрою, да, печаткою. І це дійсно опасність і складність, і чому деякі кандидати намагаються запустити паралельні підсчети голосів на основі протоколу з мокрими печатями і копії протоколу з мокрими печатями, які на дневничных выборщих комиссии получают, например, наблюдатели, члены комиссии, да, от кандидата. Но это все тоже упирается в проблему низкой компетенции членов комиссии. В реальные проблемы, например, то, что комиссию может отправить делать уточенный протокол или новый педрахунок голосов. И это... Когда в останнее такие решения принимались? Да их достаточно много. Уточенных протоколов очень много. То есть перерахунок? Нет, есть еще понятие уточенный протокол, уточнение, когда есть ошибки. Я имею в виду перерахунок, это... Есть еще и перерахунок голосов, когда вскрываются. Но это уникальные выпадки. Они тоже достаточно, то есть как бы они не настолько редки, они есть. И вот по пути, то есть комиссия вернулась, а наблюдателей уже нет, а части членов комиссии нет. И вот тут можно играть как угодно. Наші колеги в день виборів, Олександр Гордієнко та Ігор Чорний, спостерігали за перебігом подій, за голосуванням у Первомайську. І, ну, вже були сюжети в наших новинах з цього приводу. Я зараз запропоную по черзі парочку інтерв'ю, котрі вони записали також там. Спочатку пропоную послухати Антоніна Григоренко. Це довготерміновий спостерігач від Всеукраїнської громадської організації «Опора». Вона, ну, можна так, загальну інформацію дає про те, чи були порушення і які з них дійсно варті уваги. Будь ласка.
Ну, зокрема, на одній з дільниць в селі Кінець-Піль був виборець, порвав свій бюлетень, бо він хотів проголосувати «Не підтримую кожного», а там такого не було. Ну, склали акт і, в принципі, ну, це не порушення з боку комісії. А, ну, там на одній з комісій не дозволили бути присутніми журналістам, послали їх в окружну комісію за постановою, а не для журналістів постанови не треба, тому з окружної комісії секретар зателефонувала, пояснила ситуацію, і вони пішли, і там зараз знаходяться. Тобто, але це не впливає на волевиявлення виборців. Ну, в принципі, випадок, який прозвучав, щодо виборця, який просто порвав свій бюлетень, тому що хотів проти усіх, але не було такої можливості. Чи варто таку графу ввести? На самом деле нет. Якраз устранение графи проти всіх достаточно упростило, ну, много упростило. Оно заставляет достаточно много граждан, которые раньше уходили от ответственности путем, да, голосования против всех, оно многих заставило все-таки выбирать. Это важно. Потому что проще всего сказать: а, ребята, я против всех, это ваш выбор. Нет, все равно надо выбирать. И да, люди портят бюллетени, люди как-то пытаются все равно проголосовать против всех, но их число достаточно небольшое. 1,5%, здається, близко 1,5% визнані недійсними. Это надо еще понимать, что это значительное число людей просто ошибается. Поэтому, на самом деле, те, кто осознанно портил бюллетень для того, чтобы таким образом против всех проголосовать, как бы, их, ну вот исследования показывают там порядка 0,5%, 1%. Если же мы говорим про то, сколько голосовало против всех, то их было достаточно больше, там до 4-5%. Поэтому это позволило, это никак не повлияло на, скажем так, честность выборов и так далее, но это повысило гражданскую ответственность избирателя. Якщо говоримо про порушення як такі, поки що не спроби фальсифікації, або, можливо, і таке вам відомо, чи було щось значне, те, що заслуговує на увагу? Ну, вже з ваших коментарів вчорашніх я пам'ятаю, що ви не помітили нічого такого, що могло б вплинути на результати виборів. В принципі, порушення. Чи були якісь несподівані, чи були якісь вперше, чи навпаки їх менше стало? Если мы говорим про нарушения, которые, ну, то есть нарушения всегда есть, на самом деле они есть на любых выборах в любой стране. Если мы говорим про те, которые серьезно повлияли на результаты выборов, то есть не то, что повлияли, а серьезно, и как-то могли изменить картину, их не было. Действительно, их не было даже в масштабе Украины, и КВУ, и международные наблюдатели об этом говорят. Если мы говорим про нарушения, те, которые интересные, те, которые системные, те, которые в Николаевской области, те, которые вот привлекли внимание, это первое, то, что огромное число комиссий неправильно расставляло кабинки, то есть с опасностью впритык к дверям, к решеткам, к окнам, каким-то открытым пространством, через которые избиратель мог, в принципе, и показывать, да, кому-то за решеткой, значит, свой выбор, и мог передать скрытно бюллетень, то это было. Это не является нарушением закона, потому что закон не регламентирует, как должна стоять кабинка, да. Но это создает опасность определенную, и комиссия должна была предусмотреть, да, защиту. Второе, то, что серьезное действительно нарушение, это просто безумство какое-то среди членов комиссии, которые наверняка просто не могли прочитать печатными буквами написанный закон и требовали, беспрерывно требовали у избирателей прописку, регистрацию, вкладыши к ID, картка гражданина. Хотя это не требуется по закону, и ЦВК специально выпустила постанову, в которой прямо запретила. То есть члены комиссии не имеют права, их можно наказать, они не имеют права изучать личные данные избирателя, требовать какую-то прописку. Они не могут даже посмотреть ее, им это запрещено. І тим не мені, ані це діло. Залишається менше хвилини. Є одне в мене важливе запитання, якщо зможете за півхвилини. Як можуть розподілитися голоси? На чию користь тих, хто... Абсолютно непредсказуємо. Я вам скажу так, що нічого ще не определено. И нельзя говорить о том, что вот кто-то сейчас гарантированно победит во втором туре. Все очень шатко. Дякую. Дякую. Олександр Рухмановський.
Дякую всім, хто був з нами. Будемо стежити. І я думаю, що побачимо ще не один раз до закінчення другого туру і, можливо, після нього. На все добре.